7-го отримала 5250 доз цієї вакцини. Відповідно, вона була розвезена до закладів охорони здоров'я, це 55 закладів, які отримали цю вакцину. Уже в процесі цієї кампанії, під час аналізу стану реалізації кампанії, на сьогоднішній день станом на 19.08 було щеплено 1328 осіб, що становить 31,2% від запланованих. У нас заплановано було щепити 3888 дітей. Середній показник по Україні на сьогодні 21,8. Найбільш часто щеплюються це діти віком від 2 до 6 років. Нашою установою було проаналізовано причини нещепленості дітей і з'ясовано, що основними причинами нещепленості дітей є відмова від особистих міркувань чи релігійних переконань, це майже 16%. Відсутність дітей на території області України – це 8,6%. Медичні протипокази – 2,4%, ну і інші причини – це 7,9%. Ну, я можу зазначити, що наразі досить активно проводиться ця кампанія. Перед початком навчального року заклади звітують про те, що, в принципі, кампанія йде. Найбільш активно щеплюються в місті Полтаві наші заклади первинної медико-санітарної допомоги, які в місті Полтаві, в місті Кременчуці. Теж досить непогані показники по щепленням. Ну, хочу зазначити, що у нас всі територіальні громади знаходяться в рівних умовах. У всіх на сьогоднішній день є вакцина. І наразі в Полтавській області на залишках є 6400 доз цієї вакцини. Крім вакцини ММР, у нас є вакцина Пріорік. Це, в принципі, вакцини, вони по своєму складу однакові. І якщо навіть там закінчується вакцина ММР, наприклад, можна щеплитися Пріорік. Це не навпаки. Ну, наразі у нас вакцини Пріорік 2091 доза, ММР 476. В разі потреби нашої установи робиться перерозподіл, тобто ці процеси ми контролюємо для того, щоб забезпечити наявність вакцини в достатній кількості в закладах охорони здоров'я. Що стосується нашої роботи, я можу сказати, що закладами охорони здоров'я проводиться аналітична робота і санітарно-освітня робота з цільовими когортами відмовників, які мають релігійні вподобання, етнічні. Проводяться моніторингові візити закладів охорони здоров'я, спілкуються з батьками. Крім того, було ініційовано засідання Полтавської військової адміністрації, засідання комісії ДЕП та ЕНС, на якій було дано завдання вивчити структуру відмовників, що було зроблено нашою установою, і відповідне доручення освітянам. Дуже велику роль відіграє освіта на сьогоднішній день, тому що основна частина дітей – це організовані діти, які планують відвідувати заклади освіти. І було надано доручення на комісію ТФТНС закладам освіти для того, щоб не допускати нещеплених дітей на території нашої області в освітні заклади. Реалізація цих завдань наразі триває. Я можу сказати, що в місті Миргород нещодавно була проведена нарада з освітою. Направлені листи нами було на управління, на департамент освіти і наголошено на тому, що згідно закону України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття 15, відвідування організованих колективів нещеплених дітей забороняється на території України, тим паче є можливість, якщо вже така категорична відмова, проводити навчання офлайн вдома.